Джазовий етюд у виконанні юного музиканта Олександра Бойченка відлітає від пальців. Протягом 4 років хлопець підкорює не лише фортепіано, в його музичному арсеналі – сопілка та гітара. Меня мама заставила пойти на музыку, я не хотела на музыку идти. Но потом, несколько год прошло, там, лет, я узнала, что это мое. Він зміг і завдяки дивовижної працездатності отримав зірковий шанс. Я участвовала в Дніпропетровську в 2012 году. Я заняла 4-е місце в Золотой Лірі. А второй конкурс у меня был. Я был в Киеве несколько месяцев назад, занял 2-е место в конкурсе композитора. Аби досягти таких успіхів, понад 300 дітлахів в стінах музичної школи не шкодують пальців. Опановують інструмент, вчать історію мистецтва, багато читають, аби інструменти заспівали в руках початківців поруч знавці своєї справи. Те діти, які зараз займаються нашим іскусством, культурою, то, що ми даємо преподавателі, то, що воплощаємо в цих дітях, ця культура – це будущее наше. Какое наше государство будет. А наша миссия – это взращивать эту духовность с детских лет. Надія культурного світу Сумщини – сучасне покоління, його представники – учасники ансамблю народного танцю «Молодість». Під керівництвом заслуженого працівника культури України Володимира Євтушенка представляють Сумщину на українській арені. Юні митці наздоганяють іменитих вчителів, але останнє слово – за китами творчості. До народної артистки України Євгенії Серебрякової прямуємо в Гримерно. Актриса Сумського обласного театру драми та музичної комедії імені Щепкіна зіграла понад 200 ролей. А все ж вірить, головна попереду. Я мрію, щоб театр наш все-таки якось піднявся і в творчому плані, і в матеріальному плані. Нам дуже важко, зараз дуже важкі часи настали. Мені хочеться, щоб театр наш їздив на гастролі, щоб до нас приїжджали гастролери, щоб ми могли мінятися якось, щоб ми могли запрошувати режисерів. Зізнається, глядач нині неохочий до життя театру. Така доля акторів спіткала не вперше. Умови диктує війна, і працівникам культури треба ретельніше обирати духовну їжу. А ми відкрили сезон виставою «Ніч на Івана Купала Старицького», коли національна свідомість наших українців піднята на таку висоту, потрібно було все-таки вибрати іншу п'єсу. В нього є «Оборона Буші», в нього є «Маруся Богуславка», навіть той Богдан Хмельницький, який з'єднував наші народи для того, щоб зараз ми терпіли від нашого старшого брата те, що ми терпимо, те, що ми губимо своїх молодих людей. Історію зберігають співробітники бібліотек та музеїв. По крупицям збирають і те, що набуло цінності за останній рік. Під склом краєзнавчого музею бруківка з Євромайдану, уламок пам'ятника Леніна та особисті речі Героя Небесної Сотні Олексія Братушки. А ще… У нас започаткована експозиція, яка віддає шану пам'яті воїнам, полеглим в зоні антитерористичної операції, де вміщені фотографії воїнів, які загинули під час проведення цих бойових дій. Ми теж сьогодні збираємо і матеріали про ці події, біографії цих людей відтворюємо. Тут невдовзі, як і в інших історичних скарбницях Сумщини, відбудеться експозиція, присвячена рокам Голодомору. Фахівці говорять, вектор цінностей за останні роки змінився, і та спадщина, яку спаплюжили, буде відроджена. Поки ж за традицією, напередодні професійного дня ті, хто за життєвий шлях обрали мистецтво, приймають подарунки. Бажаю, щоб життєвий досвід, творча наснага і оптимізм крокували поряд з вами з року в рік. А невичерпна життєва енергія стала запорукою ваших здійснення творчих задумів і планів. Ніна Паустовська, Руслан Павлов, Валерій Коваленко, АТВ.